далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітер зворів, аби він не спав до днини, що влетів на вільних крилах, на кичери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Оксана Муха! Душа і ніжність, справжня українська свята вечеря у вербну неділю. Браво, Оксана! Що скаже тренер Dan Balan? Мне сказали, в этом финале нужно говорить очень быстро, но это очень сложно, потому что столько я хочу сказать, Оксаночке. Я попытаюсь коротко. Я с другой культуры, с другой страны. Но вот я чувствую, что вся украинская культура, украинская музыка, вся как будто заложена вот в этом маленьком человечке с таким большой, с такой большой душой. Переможцем стає Оксана Муха. Оксана Муха, переможниця 9-го сезону «Голос України». Ще гучніше ваші оплески. Оксана! Дане, просимо відпустити Оксану, тому що ми хочемо почути нашу переможницю. Оксана! Господи, дякую тобі, Боже. Дякую кожному, хто повірив, дякую кожному, хто підтримав. Слава Україні! Де статуетка? Виносьте, будь ласка! Оксана, вітаємо нашу переможницю! І ось цей символ «Голос України». Символ, який буде прикрашати полицю. І буде згадкою про початок щасливої, успішної кар'єри. Оксана Муха, переможниця 9-го сезону! 3, 2, 1! Ми вітаємо тебе, Оксано! Це команда Дана Балана, новачок в «Голосі країни». Оксано, просто зараз ми відправляємо тебе на балкон.